Ну, а вот где не работают не только в эти минуты, но и вообще всю неделю, хотя нерешенных задач более чем достаточно, так это в Верховной Раде. Заметьте, этот факт уже даже перестал возмущать. Он просто вызывает грустную улыбку. Наш парламент вошел в привычный для себя график существования. Неделя через неделю. И вот анонсов на следующую рабочую неделю уже более чем достаточно. Главное, это, конечно же, пенсионная реформа. Сроки ведь поджимают. С 1 октября, то есть ровно через 2 недели, украинцы должны получать уже повышенные пенсии. Причем это должно коснуться как минимум половины из 12 миллионов украинских пенсионеров. А решения по реформе все еще нет. И пока, честно говоря, непонятно, хватит ли коалиции голосов за весьма спорный пакет пенсионных изменений. Что конкретно должно измениться, напомнит наша короткая справка. Пенсионная реформа уже на обозримом горизонте. С 2000 правок документ опять направили в парламент для окончательного депутатского вердикта. В сессионном зале реформу обещают явить до конца сентября. Итак, каких новшеств ждать украинцам, работающим и уже нет? Как и обещали, пенсионный возраст как бы поднимать не будут, но при этом увеличат стаж. Минимальный страховой пока 15 лет, но постепенно на протяжении 10 лет его будут повышать до 25. Именно от него и будет зависеть возраст, с которого человек сможет выйти на заслуженный отдых. Минимальный страховой стаж дает право выйти на пенсию в 65. А чтобы покинуть работу в 60, как сейчас, нужно иметь за плечами 35 лет стажа. Те же, кто не работал вообще, могут рассчитывать только на социальную пенсию или же купить недостающий стаж. Вот только удовольствие это будет отнюдь не дешевое. Стоимость рассчитывается по специальной формуле. К примеру, год стажа в среднем обойдется в более чем 10 тысяч гривен. Но при этом пенсии обещают осовременить. Размер выплат будут рассчитывать по формуле. Средняя зарплата за последние 3 года, соотношение средней зарплаты к собственной, стаж и 1% коэффициент оценки стажа. Его предлагают снизить. Сами пенсии каждый год будут индексировать, а повысить должны уже этой осенью. Каждому пенсионеру обещают добавить от 50 гривен до 1000. Сумма зависит и от размера пенсии, и от возраста получателя. Должны поднять и минимальную пенсию до 1373 гривен, но это все равно меньше прожиточного минимума, хотя именно минималку получает большинство украинских пенсионеров. Кроме того, уже этой осенью обещают отменить 15% налог для работающих пенсионеров. Все эти новшества призваны подлатать многомиллиардную финансовую дыру в пенсионном фонде. К тому же проголосованная реформа – гарантия получения очередного транша от МВФ. Кстати, об МВФ. На этой неделе в Киеве побывал Дэвид Липтон, первый замглавы фонда. У него получился такой весьма строгий визит напоминания. Мол, в МВФ внимательно наблюдают за Украиной и точно знают, что без денег фонда страна обойтись не сможет. Липтон встретился сразу со всеми ключевыми игроками в украинской политике. Успел переговорить и с первыми лицами государства, и с представителями гражданского общества, и с журналистами. И каждый получил, так сказать, по сигналу. В том числе и в контексте пенсионной реформы. Вот, например, сегодня на сайте «Экономическая правда» опубликовано интервью с Липтоном. Он особо подчеркивает, главные аспекты правительственного варианта пенсионной реформы согласованы с МВФ. Теперь весь вопрос, как будет продвигаться законотворческий процесс. И вот эта тема для нашего разговора с народными депутатами. Сергей Рудык из блока Петра Порошенко и Юрий Левченко из «Свободы». Гости подробностей недели. Здравствуйте, друзья. Кстати, оба вы работаете в бюджетном комитете, значит, отлично разбирайтесь в финансовых вопросах. Я ведь прав. Первый вопрос к вам. Смотрите, вот интересно. Правительственный вариант пенсионной реформы уже получил достаточно высокую оценку и от МВФ, и от послов стран Большой Семерки. Даже лично посол США назвала его очень хорошим. Как вы думаете, в Верховной Раде нашей оценка будет такой же высокой? Я говорю о голосовании. Ну, дивіться, перше читання проголосувало 282 депутата. Але варіант, який пропонувався до голосування, був скоригований правками народних депутатів, які я особисто як народний депутат підтримую. Потім виникла деяка пауза, було очікування, чи війдуть вони в діючий варіант в тіло другого читання і будуть, власне, винесені на голосування. Була деяка пауза, але потім зі слів міністра
все-таки дійшли до того, що вони будуть враховані. Мова йшла про облік пенсіонерів, про пільги, які мають їм надаватися, власне, ну, про хороші речі, про єдиний соціальний внесок. І, власне, якщо всі вони будуть збережені в остаточному варіанті, думаю, ну, що у нас буде 226 голосів. Не впевнений, що це буде 282, як в першому читанні, але я думаю, що ну, відсотків на 90 мій прогноз, що до кінця вересня у нас буде проголосовано за основу цей законопроект. Ви не можете робити прогнози до кінця вересня? По-моєму, залишилася одна пленарна неділя до виконання обіцяння і президента, і правительства. Правильно, Юрій? Не обманываю? Як ви вважаєте, на наступній неділі пенсійна реформа вже состоїться в країні чи ні? Якщо Андрій Побія, голова, голова Верховної Ради, буде діяти згідно регламенту Верховної Ради, так, то неможливо на наступному тижні проголосувати цю так звану пенсійну реформу. Пояснюю чому. Тому що ми зараз залишились посередині розгляду другого читання жахливого законопроекту 6232 щодо змін, масу змін до різних процесуальних кодексів, власне кажучи, щодо судочинства, так, де дуже погані пропозиції, власне кажучи, влада пропонує. І ми зупинилися на 500 якійсь правці, а всього понад 4 тисячі правок. Так от, 500 правок ми проходили один пленарний день, четвер. Відповідно, проста арифметика показує, що якщо Парубій буде діяти згідно регламенту, неможливо за наступні 4 пленарних дня, які будуть наступного пленарного тижня, пройти повністю весь цей законопроект. Але якщо все пойде по описаному вами сценарію, то зараз більше 6 мільйонів пенсіонерів просто замерли у екрану. Тобто з 1 октября їм пенсію можуть і не повисити. Дивіться, насправді, ні. От це інше питання, так? Якраз питання полягає в тому, що пенсію мали би повишати пенсіонерам і без цього жахливого законопроекту від олігархічного уряду. Справа в тому, що у нас є діюче законодавство щодо індексації пенсій. Так от, якщо б воно виконувалось, то насправді збільшення пенсії було б більше, ніж цим законопроектом для більшості пенсіонерів. Хорошо, ну, тому тут питання полягає зовсім не в цьому законопроекті, це просто така піар-кампанія Гройсмана, Порошенка, інших людей у влади. І так, в цьому законопроекті є одна хороша річ, це те, що збільшується вага середньої заробітної плати, скажімо, вона піднімається, це середня заробітна плата в формулі, так? Також збільшується вага стажу страхового, але через що цей законопроект абсолютно непонятний, тому що в ньому пропонується де-факто, не де юре, а де-факто підняття пенсійного віку через збільшення мінімального обов'язкового страхового стажу, причому не до 25 років, як зараз кажуть тільки, а через 10 років це буде 35 років. Ну, відповідно, наші зрителі, Юрій, вже в курсі, ми це вже обсуждали в предыдущих ефірах, извините, но все-таки піар-компанія, не піар-компанія, Сергій, согласитесь, мільйони пенсіонерів зараз просто ждуть, бог з ним, з тим піаром, дайте нам денег. По вашій оцінці, наскільки существенно зміняться пенсії з 1 октября чи ні? І второй дуже важливий вопрос, є ли у государства на це все деньги? Ну, у держави ніби є на це кошти. Сьогодні, власне, буквально годину тому закінчилася презентація урядом проєкту державного бюджету на 2018 рік. І з цих цифр, які можна було підслухати з слів прем'єра, оскільки друкованої версії ще на сайті Кабміну немає, кошти на це є. Ми можемо судити по посередкованих показниках. Це плюс по інфляції, плюс загальному доходу державного бюджету. Вони вперше за всю історію незалежності будуть складати більше трильйона гривень, і інфляція не за рахунок інфляції якраз, а за рахунок її зменшення. Якщо 11% прогнозувалося в цьому році, ми будемо мати в наступному році, дасть Бог, 7. Що стосується підняття пенсій з 1 жовтня, то я хотів би нагадати, якого колу людей в цифрах це буде стосуватися. 1,3 мільйона українців отримає надбавку на 200 гривень. 1,2 мільйона людей отримують підвищення від 200 до 500 гривень. 2 мільйона людей отримують надбавку від 500 до 1000 гривень. І ще 1,1 мільйона людей отримують більше 1000 гривень. Я сьогодні цілий день провів на окрузі, проїхав три села – Залевки, Сунки і Головатини. Тобто, повірте мені, спілкуючись з людьми, навіть 200 гривень, які живуть ну, сьогодні в сільській місцевості, це великі кошти. Вірять. Хотілося я, би, я людьми не хотілося, вашого, повірте, щоб я це було біди, багато, їх проблеми, набагато більше, але в цих умовах дефіциту пенсійного фонду, це реалістичні цифри, які треба просто взяти і виконати. Ну, смотрите, 1 октября уже на носу, так що скоро проверимо, як буде виконано це обіцяння. Ведь то, що в Україні зараз найнижчі пенсії в Європі, знають всі у нас. Це менше 50 євро. В то время, як в странах Євросоюзу виплати в середньому около 1000. І для пенсіонерів заслужений відпочинок – це дійсно відпочинок, а не сурова школа виживання, як у нас. Європейські старики путешествують і займаються любимими хобі. А вот за счет чего? Как государство гарантирует вот эту безбедную старость своим гражданам? Наша Елена Абрамович узнала все о пенсионной системе Бельгии. Кстати, страны
непростой в политическом смысле. Бельгийцы иногда даже больше года действующее правительство сформировать не могут. Но, тем не менее, достойную жизнь своим гражданам они обеспечивают. Итак, как живут бельгийские пенсионеры? Посмотрите в ее материале. Эрик родом из Закарпатья. До пенсии ему еще далеко, но уже решил. Получать ее будет в Евросоюзе. В Україні ми отримуємо насправді маленьку суму, а тут ця сума хоча б забезпечує вам життя на протязі місяця. Он работает на американскую компанию в Бельгии бухгалтером. На пенсию у него идет 3 вида отчислений. Первый – обязательный. Це стягнення з місячної заробітної плати до пенсійного фонду, так як в нас і в Україні є. В Бельгії це становить біля 13%. Второй обеспечивает компания в качестве поощрения для работников. У нас є щорічні збори, приходить експерт з пенсійної компанії і пояснює, в принципі, які є переваги. Плюс, посоветовавшись з колегами, Ерік вирішив використовуватися третім видом пенсійних накоплень – персональним. Пропонують його частні пенсійні фонди і страхові компанії. В моєму випадку це 3,5% від моєї заробітної плати стягується щомісячно. Але 30% з тої загальної суми мені відшкодовує держава, коли вони повертають податки. Возврат налогов – це поощрення від держави за те, що громадяни заботяться о своїй старості. Ведь персональні пенсії – програма добровольна. Для частних підприємців возвращена сума доходить до 70%, розповідає бельгієць Люк. Ситуация была нестабильной, поэтому мы усердно работали. Таким образом, обеспечивали себе буфер для непредвиденных обстоятельств. Приблизительно 30% выручки мы вкладывали в пенсионный фонд. Накопленную сумму Люк получит через пару лет, а сейчас живет на пенсию от международной компании, в которой работал позже. И она гораздо выше, чем была бы государственная. Бельгийское правительство заключило соглашение с этой международной компанией. Наш национальный стаж с других мест работы приплюсовали к годам в этой международной организации. И она стала ответственной за пенсию, а государство освободило себя от этой обязанности. Теперь на пенсии 3 месяца в году Люк путешествует по Европе. Пешком, с палаткой и, как правило, один. Не у всех есть силы на это, и не всем жена разрешает. Другое хобби Люка – волонтерство. Он работает на складе гуманитарной помощи для Украины. Несколько раз в неделю тут собираются пенсионеры. Для них это тоже досуг. Молодец! Руководит всем 80-летняя Лилиан. У нее множество проектов, связанных с Украиной. Для пожилых людей, у которых маленькая пенсия или они не получают ее вообще, мы организовываем, например, гуманитарную кухню в Червонограде. Сама Лилиан живет на небольшую, по ее словам, пенсию, ведь она не всегда работала на полную ставку. Размер выплат в Бельгии зависит от стажа и зарплаты за последние 5 лет. Минимальный на уровне прожиточного минимума. Это около 800 евро. Я работала в университете, но слишком много времени посвящала помощи нуждающимся. Организовывала множество встреч, мероприятий, поэтому не закончила докторскую. А вот как раз научная степень дает пенсию на уровне госслужащих, говорит профессор экономики Филипп Девиль. А это в разы выше обычной. Профессор в университете получает, я думаю, примерно такую же пенсию, как судья в высшем суде. Когда я вышел на пенсию 12 лет назад, я получал 3100 евро. Размер выплат обычно составляет 60% от зарплаты, пропорционально стажу. Чтобы получать полную пенсию, нужно достичь 65 лет или иметь 42 года стажа. А вся система держится на высоких налогах. Вы не поверите, но разница между зарплатой и тем, что вы получаете на руки, почти 100%. Отчисления в пенсионный фонд поступают как от работников, так и от работодателей, плюс подоходный налог. Это 7,5% от работника и 8,5% от работодателя, бывает больше. Но этого недостаточно, и в результате приходится погашать разницу из госказны. Балансировать помогают также пенсионные бонусы от работодателей и персональная накопительная программа. И частные структуры очень надежны. Представить, чтобы сбережения пропали, невозможно, утверждают бельгийские чиновники. Для защиты есть множество инструментов.
Это директивы на уровне ЕС, которые учтены в бельгийском регулировании. Их задача контролировать, чтобы пенсионный фонд или страховое агентство были устойчивыми перед кризисом. Кроме того, есть финансовые органы, которые проверяют, насколько честный продукт предлагают компании. Но несмотря на высокий уровень защиты, накопительная пенсия не самая популярная в ЕС. Пользуется ею только треть граждан Евросоюза. Чтобы повысить этот показатель, в Еврокомиссии придумали общеевропейскую накопительную пенсию с едиными и простыми правилами для всех стран. Именно она должна стать подстраховкой для социальной системы Европы. Ведь если сейчас на каждого пенсионера в ЕС приходится 4 трудоспособных человека, то до 2060 года будет всего 2. Из Брюсселя Елена Абрамович, Иван Ермаков. Подробности недели. Европейское бюро телеканала «Интер». Продолжим разговор с народными депутатами. Сергей Рудык, Блок Петра Порошенко, Юрий Левченко, «Свобода», гости нашей программы. Господа депутаты, вот после просмотра этого сюжета мой вопрос наверняка вам покажется наивным, но очень важным и актуальным для наших телезрителей. Положа руку на сердце, вы верите, что нынешнее поколение пенсионеров украинских, ну хотя бы немного приблизится вот к таким стандартам старости? Я вважаю, що це можливо. Для цього треба дуже багато працювати всім нормальним політикам, всім громадським активістам, для того, щоб українці обрали нормальну Верховну Раду, яка буде працювати, власне кажучи, на 99% суспільства, так, а не на 1% українських громадян, власне кажучи, як зараз є. Тому що сьогоднішня Верховна Рада, вона не представницька, вона обслуговує інтереси виключно 1% громадян, так, тобто олігархат і їхніх послужників. Наслідком цього є, власне кажучи, той жахливий стан, в якому є, зокрема, і наші пенсіонери, наші вчителі, наші медики. Взагалі, насправді, як показало дослідження ООН, 63% українців за межею бідності. От для цього треба, власне кажучи, працювати, піднімати рівень свідомості, займатися просвітництвом, щоб в Верховній Раді були нормальні люди, а не щоб їх було кілька десятків, щоб їх було хоча б 226. От тоді, справді, є шанс на достойну старість для наших старших людей. Ну, ответ понятен. Сергій. Я собі дозволю песимістично поставитись до прогнозу про реаліз. Я думаю, що десь на 1000 євро це ми можемо максимум вийти, виходячи з темпів розвитку. Вийти на 300. Ну, тобто людина, яка виходить сьогодні на пенсію, яка, дасть Бог, буде жити мінімум 20 років, от за цей період, мені здається, нам реалістично вийти на такі цифри, тому що прірва дуже велика. Тобто ми нагадуємо ще раз і ще раз, що ключова проблема нашого пенсійного забезпечення – це величезна діра пенсійного фонду, яка формувалася не один рік. І це дуже спрощений підхід все пов'язувати з одним скликанням Верховної Ради. Ні, тільки до сьогоднішнього дня цих скликань вже було достатньо багато. Ну, знаєте, що сказали в телевізорі? Сазиви, скажіть, що сказали бельгійські пенсіонери в цьому сюжеті? Що стаж 42 роки. Наші колеги кажуть, що підвищення до 25, як пропонує уряд, це жахливо, це, ну, це неприємна історія, але без цього не можна. Щоб отримувати 200, треба, ви ж почули, 42 роки, а у нас абсолютна більшість людей, на превеликий жаль, в районі 20 років має. Сергій, Юрій, извините, дальше два вопроса просто в режимі бліца, наверное, потому что еще один вопрос, который затрагивает интересы даже большего числа украинцев, чем пенсионная реформа, это все-таки реформа здравоохранения, нашей медицины. Не под запись. Политики говорят, что голоса коалиция все-таки найдет. Вы можете это подтвердить или засомневаться в этом? Я не могу, потому что я, например, особисто в первом читании не голосовал за проект ключевого законопроекта. То есть идею Ульяны Супрун вы не поддерживаете? Нет. У меня было два запобежника, на которые я звернув увагу, и как народный депутат висловил их в качестве правок. Первое, это стосується, что цей законопроект не мав би, на мою думку, стосуватися швидкою допомогою. Тобто формула, про якій платиться за кількість пацієнтів, могла би поширюватися на міську лікарню, на районну лікарню, ну, де є нормальне обладнання, де швидше за все будуть приходити пацієнти. Але яким чином це має стимулюватися працівниками швидкої допомоги? Вони що, мають молитися на те, щоб прийшло більше людей, зламали ноги? Тобто це проблема номер один. І друга проблема для мене теж дуже важлива. Це сільська медицина. Чи в перспективі це не призведе до зменшення власне, сільських ФАПів, амбулаторій. Частково цю проблему ми вирішили самі ж влітку на останньому пленарному тижні попередньої сесії, проголосувавшись за зміни до бюджету, де виділили на сільську медицину 4 мільярди гривень. Але от те, що я сьогодні почув, наприклад, зі слів прем'єра, мене турбує, що в проєкті бюджету на 2018 рік є тільки 1 мільярд гривень на сільську медицину. Я, наприклад, буду наполягати як мінімум на 10, і це не популізм. Ну, здесь у вас є питання до бюджету, но питання бюджету ми будемо обговорювати буквально через одну-дві минути.
Что сельская медицина между первым читанием и тем проектом, который мы проголосуем, збільшиться до 10, то я готов голосовать. Ульяна Супрун и сторонники реформы могут рассчитывать на ваш голос. Я понял. Юрий, в соцсетях сейчас обсуждается, призывают украинцев уже на следующей неделе прийти к стенам Верховной Рады с протестом против реформы Ульяны Супрун. Вы не опасаетесь, что следующая пленарная неделя может вот под бой барабанов проходить? Ну, я про це ніколи не хвилююся, тому що я переконаний, що кожен українець має право на мирний протест, а іноді навіть на не зовсім мирний протест. Та? Тому я навпаки вітаю, коли українці приходять під Верховну Раду і щось вимагають. Навіть якщо я не завжди погоджуюся, можу, але все одно вітаю сам факт активізму, що люди цікавляться політикою, люди намагаються вплинути на політиків, щоб певне рішення прийняти. Тому я абсолютно з цього приводу не хвилююся. Знаєте, якщо говорити про цю медичну реформу, так звану, та, то як і з пенсійною реформою, проблема полягає в ключових, власне кажучи, ідеології, які закладає уряд в ці реформи. Замість того, щоб належним чином оподатковувати, власне кажучи, олігархічний бізнес, розбиратися зі всіма схемами несплати податків, наповнювати бюджет і таким чином фінансувати як і пенсії, так і медицину безоплатно, намагаються на людей все прикинути. Слово залізти в карман пацієнтам. Спасибо. Юрій Левченко, Сергій Рудик були гостями подробностей неділі.